Запорізьку обласну раду найближчим часом скоротять майже вдвічі. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Спочатку треба подивитись на заступників. Вони отримували кожен 2 мільйони гривень на рік. Заробітна плата, водій, автівка, утримання – 2 мільйони гривень. Є 90 людей, які раніше були в апараті, якась частина з них повністю виїхала за кордон. Якась частина з них сьогодні знаходиться, але нічого не робить в обласній раді. Є та частина, яка функціонує, яка забезпечує функціонування 150 установ обласної ради. Ці люди точно залишаться і будуть виконувати свої обов'язки в інтересах Запорізької громади. Але якщо ми подивимося в цифрах, то ми плануємо зекономити щонайменше 14 мільйонів гривень від цього скорочення, яке ми бачимо лише по апарату. А 14 мільйонів гривень вкрай легко конвертується в 1000 FPV-дронів, яка точно буде нищити 1000 ворожих цілей. Оптимізують і комунальні установи та підприємства, які підпорядковані обласній раді, каже Іван Федоров. Зокрема, на них очікують об'єднання та релокація. Точно ми знаємо, що сьогодні буде в нас реформа в цілому нашої судмедекспертизи. Чому? Тому що є реформа взагалі державна, в рамках якої судова експертиза має перейти в повноваження Міністерства охорони здоров'я. Тож з обласного балансу перейти на державний баланс. І ми сьогодні точно будемо розділяти судмедекспертизу, частину патанатомії передавати до обласної лікарні, частину судмедекспертизи будемо передавати безпосередньо на державну владу. В чому користь це для нас є? Тому що утримання цієї установи вартувало обласному бюджету 90 мільйонів гривень на рік. І ми точно можемо заощадити ці кошти. Або, наприклад, сьогодні є 15 установ нашого соціального захисту, 5 установах. Є вихованці або ті, хто утримуються в цих установах. Всі інші релоковані та перевезені на Західну Україну в установу. Але фінансуються на 100% ці установи. Тож давайте собі уявимо. Є Таврійський інтернат, в якому сьогодні 0 людей на утриманні. Але 25 мільйонів гривень фінансувалося з обласного бюджету. Тож сьогодні ми точно маємо скорочувати та направляти ці кошти на підтримку армії. За словами Івана Федорова, депутатів облради залучатимуть до співпраці. Виняток – представники партії «Опозиційний блок» та «Опозиційна платформа за життя». Ганна Давидова, Наталія Чекулова, Геннадій Корчененков, Данило Войтовський. Суспільне. Новини Запоріжжя.